На війні загинув закарпатський військовий Володимир Сухан. Чоловіку було 30 років. Магазин горів на вулиці Баб'яка в Ужгороді. Вогонь знищив перекриття площею 5 квадратних метрів. На Закарпатті затримали понад 20 людей, котрі намагалися незаконно перетнути кордон. Владислава Тихомирова – лікарка-офтальмологиня. Жінка лікує передчасно народжених немовлят від втрати зору. Працює жінка в Мукачівській лікарні Святого Мартина. На Закарпаття приїхала з Дніпра. Наші колеги поспілкувалися з лікаркою. На війні загинув закарпатський військовий Володимир Сухан. Воїну було 30 років. Про це повідомили на сторінці Богданівської територіальної громади у Фейсбук. До повномасштабного вторгнення чоловік жив у чеському місті Бурно. Про це він написав на своїй Фейсбук-сторінці. Вічна пам'ять і слава герою. Магазин горів вчора в Ужгороді. Про це сьогодні повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що подія сталася о 15-й годині. Рятувальники викликали працівники, котрі на момент загорання були у будівлі та почули тріск. Працівники ДСНС за кілька хвилин ліквідували пожежу на площі 5 квадратних метрів. Травмованих та загиблих немає. Вогнем знищено перекриття. Понад 20 людей, котрі намагалися незаконно перетнути кордон, затримали прикордонники на Закарпатті. Про це написали на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби у Фейсбук. Там повідомили, що 14 осіб, серед яких було 8 дітей, 4 жінки та 2 чоловіки, вранці 22 грудня знайшов наряд відділу прикордонної служби «Лужанка». Люди виявилися жителями Закарпаття і мали намір незаконно перетнути кордон з України в Угорщину, щоб оселитися на території Євросоюзу. Ще 10 чоловіків намагалися потрапити в Румунію. 5 з них, за інформацією оперативників загону, затримали на ділянках відділу прикордонної служби Яблунівка та Тячів. Ще 5 чоловіків затримали наряди відділів Ділове та Дякове. На Закарпаття затримані прибули з різних областей України: Житомирської, Сумської, Дніпропетровської, Полтавської, Харківської та Одеської. Владислава Тихомирова діагностує та лікує ретинопатію – захворювання, яке вражає сітківку ока. У Мукачівській лікарні жінка працює дитячою офтальмологинею. Ретинопатія недоношена – це тяжке вазопроліферативне захворювання сітківки очей. У групі ризику дітки народжені 34 тижні та менше, з вагою при народженні 2 кг та менше. І, звісно, що є залежність, чим менше вага при народженні, кілограм, дітки, котрі мають вагу менше кілограма, звісно, вони в більшій групі ризику цього захворювання. Ретинопатія має 5 стадій. Перша, друга стадія може сама завершитись, то дитина може вилікуватися самостійно. На третій стадії ми вже мусимо оказати екстрену лазерну оперативне лікування. Четверта, п'ята стадія, на жаль, лише йде відчарування сітківки. Владислава каже, огляд дітей, котрі народилися передчасно, потрібно робити на другому тижні життя. Діти не народжуються з ретинопатією недоношених. Вона проявляється в перші 3 місяці життя. Тому починати огляди ми мусимо вже в відділенні реанімації та постінтенсивного догляду. Огляди мусять бути не раніше, ніж через 2 тижні після народження, але не пізніше, ніж через місяць. І продовжуватися в залежності від проблеми. Саме реаніматолог, неонатолог вибирає нам групу ризику тих діточок, які ми мусимо дивитися. Якщо виявляється ретинопатія недоношених, дитина спостерігається і після виписки із стаціонару. Сама активна фаза, вона продовжується до 6-місячного віку. Але якщо все добре і сітківка дозріває як треба, то вже в 3 місяці проблем з очима може не бути. Дитячою лікаркою-офтальмологиною Владислава Тихонова працює 14 років. Коли я прийшла в інтернатуру, відкрилось дитяче офтальмологічне відділення, і мені запропонували, ще будучи в дорослій інтернатурі, стати дитячим офтальмологом. Я вже тоді мала свою власну доченьку, їй було 2,5 рочків, і я вирішила спробувати. Чесно, це був кращий вибір мого життя – стати дитячим офтальмологом, бо було моє вже таке осознане бажання. Я ніколи не жалкую, і все, що я можу, я вкладаю в діточок. Владислава Тихомирова на Закарпаття приїхала з Дніпра. Дуже тяжко було прийняти рішення поїхати чи залишитися в Дніпрі, але коли почалися обстріли, напевно, той страх, котрий відчуває кожна мама за свою дитину, він перевершив все. Їхали, чесно, на тиждень, думали, що повернемося дуже скоро, взяли діточок і поїхали подивитися. Ніхто не знав, чи ми залишимось, чи ми повернемося назад. Хотілося б, щоб це було, ця війна не продовжилася, закінчилась дуже скоро. Ясно, що нашою перемогою. У Дніпрі жінка робила операції дітям з рідної та Донецької областей. В лютому остання моя пропергована дитинка якраз була слов'янська. І
Всі ми спускалися в бомбосховище, і дітки, ну що це таке, реанімаційну дитину і все відділення спускати в цоколь, котрий до цього теж був, можна сказати так, непідготовлений. І мама мені каже, я виписуюсь і їду додому. Я говорю, мама, ви впевнені? Так, ми поки повертаємося в Слов'янськ. От, це було таке відчуття, що ти не можеш покинути ту працю, яку ти робиш. Дякую, що є послідовники. Я дуже передаю привітання Дніпру. Я знаю, що ви працюєте, я знаю, що у вас все добре, ви умнічки. І все буде Україна, повернемося додому. Зараз Владислава працює в Мукачівській лікарні Святого Мартина. Це моє власне бажання прийти в лікарню Святого Мартіна для того, щоб допомогти оглядати дітей передчасно народжених на базі реанімації постінтенсивного відділення. А я хочу просто бути, скажімо так, полезною, наскільки це можливо. Я багато чого мене Дніпро навчила, дуже гарно дякую, але хочу все це проявити тут. Якщо я можу, за що мені подобається Закарпаття, тому що хочеш – роби, ти це вмієш, будь ласка, то це круто.